В Україні уже щонайменше останні 10 років зберігається непроста демографічна ситуація. Рівень смертності перевищує рівень народжуваності. Спостерігається тенденція старіння нації, плюс свій негативний вплив надають міграційні процеси. На Закарпатті ж ситуація наступна. Впродовж січня-вересня 2021 року в області народилося 9567 дітей. Тоді, як загалом за вказаний період померло 13175 осіб. З них 74 народилося, померло 74 немовлята у віці до одного року. Найбільше за цей період народилося дітей у Хустському районі. 2052 особи або 21,4% від загальної чисельності народжених. Найменше в обласному центрі та Рахівському районі, відповідно по 754 особи, що складає 7,9% по кожному названій територіальній одиниці. Якщо брати до уваги кількість народжених у нашому краї, то загальна картина виглядає так. За період січень-вересень цього року на Закарпатті усього народилося 9567 немовлят. В Ужгородському окрузі 2650, Берегівський – 1704 дитини, Мукачівський – 1792 дитини, Тячівський – 1369, Рахівський – 754, Хустський – 2052. Загалом, якщо брати чисельність наявного населення за оцінку, яке ми розраховуємо по відношенню до переписного періоду, чисельність населення в області зменшилася. Вона зменшилася за рахунок природнього приросту, а також за рахунок міграційних потоків. Тому що населення області вибуває за межі області, а також за межі країни. І одночасно прибуває область з меж інших областей України, а також із дальнього та ближнього зарубіжжя. Померлі та народжені, вони теж впливають на чисельність населення в цілому в області за той чи інший період, відповідно до якого проводиться збір та узагальнення даних та спостережень щодо міграційного руху населення в області. Чисельність наявного населення у Закарпатській області, за оцінкою станом на 1 жовтня цього року, становила 1,246,710 людей. Упродовж цього періоду чисельність зменшилася на 3419 осіб. Залишається також суттєвим перевищення кількості померлих над кількістю живонароджених. На 100 померлих – 73 живонароджених. Якщо брати загалом ситуацію по Україні, то із 2014 року рівень народжуваності в Україні почав знижуватися. Антирекорд за час незалежності був у 2020 році. Тоді народилися тільки 293 тисячі дітей.